Учні Ясенівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів у вересні з екскурсією побували у визначених місцях Західної України, зокрема відвідали Голосковичі, Збараж та Вишнівець. Як пройшла екскурсія? Дивіться далі. Таку цікаву мандрівку для своїх учнів організувала практичний психолог Ясенівської школи та класний керівник 9 класу Булишин Оксана Васильівна, а також вчитель християнської етики Волощак Оксана Романівна та педагог-організатор цієї школи Мелих Катерина Ігорівна. Спершу учні 9-11 класів, подолавши пішки 4 кілометри, помандрували до Голоскович. Тут вони відвідали сільську капличку. Після святої літургії учні попрямували до джерела, де місцевий священик освятив воду та поблагословив юних паломників. Благословення нехай зійде на вас і перебуває ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Оскільки похід відбувся у свято усікновення голови Івана Хрестителя, священик поінформував учнів про це величне свято та розповів різноманітні повчальні притчі. Король зловив одного злодія. Цей злодій вкрав буханку хліба в магазині. Наказав, що підрубали йому голову, бо він є злодій. Але злодій сказав: «Дайте мені ще одне бажання». Король відповів: «Яке?» Каже: «Мій дідо, мій тато, як помирав, передали мені одне зернятко. Казали, якщо я буду помирати, чи буде не чекати смерть, щоб я його посадив. На другий день це зернятко виросте, і буде дерево, і буде давати плоди». Король сказав: «Добре, завтра ранку підеш, викопаєш яму і посадиш те зернятко. І ми принесемо день кари на слідуючий день». Так і зробили. Прийшов злодій, викопав ямку, полив води. Але сказав: «Я не можу кинути зернятко, бо, казав мій тато, зернятко може кинути той, хто не має гріха. Каже, я є злодій, я вкрав, я не можу посадити». Тоді король наказав прем'єр-міністру своєму: «Посади зернятко». Прем'єр-міністр сказав: «Я не можу, бо я колись в молодості я вкрав чужу річ». Прем'єр-міністр сказав, що я не можу. Король сказав скарбникові, той, який тримає всі гроші короля: «Посади зернятко». Скарбник сказав: «Я не можу, бо я колись вкрав чужу річ». Тоді сказав скарбник до короля: «Посадіть ви, король, ви єгоричний чоловік». Король сказав: «Я не можу, бо я колись обманув і вкрав». Злодій сказав: «Ви мене хочете посадити за булку, відрубати мені голову за булку хліба, бо я був голодний, а самі не можете посадити зернятка». Тож бачимо, дорогі діточки, що зло, яке б воно не було, крадіжка, обман, не дає нам тої драбини, драбини до неба, драбини до раю, де в цьому місці з'явилась колись Мати Божа, яка є зображена тут, на цій колоні. Діти захоплююче слухали священика, і неможливо було не помітити їх цікавість в очах. Кожна з притч була надзвичайно повчальною, і для учнів ця невеличка екскурсія стала своєрідною маленькою прощею, яку школярі пройшли із задоволенням. Дуже дякуємо за такі навчання, так? Дякуємо за службу, дякуємо за хрещення води, дякуємо Матінці Божій, що нас сюди привела. Звичайно, можливо, не в такому складі, як ми хотіли, тому що трохи діти похворіли, але все рівно дякуємо вам. Не менш цікавими були різного роду заняття у вигляді тренінгу, які провела практичний психолог Булишин Оксана Васильівна. Посперечалися між собою. Хто найкрасивіший? Каже пролісок.
каже про лісок. Я ранньою весною, коли ще все спить, прокидаюся, пролізаю крізь сніг. Я один, я найкрасивіший, я дуже гарна квітка, навкруги сніги, я один, я найкрасивіший. А сніг каже, ні, я найкрасивіший. Тому що коли ще в груді чи в листопаді все чорне, сіре, неприємне, я падаю. І люди заглядають у вікна, тішаться, діти вибігають, бігають по мені. Я такий білий, мене так хочеться бачити. Кожен з вас красивий і найкращий. Тому що кожен з вас – життя. Ти – пролісок – це життя. Це перше життя після зими природи. Ти перший сніг – ти життя. Тому що в грудні, коли так темно і сіро, ти життя, ти приносиш радість, ти життя. І ти, зайчиха, звичайно, життя, бо ти народжуєш тих курленяток, якими ти так пишаєшся. І ти життя, і я життя, бо я даю життя усім. Так? Отже, ми сьогодні працюємо з вами, от вам і тема заняття. Так, а що це означає? Давайте ми дивимося. Іванка, покажи ще раз, бо вони не дивляться. Ви не бачите. Розквіт, проснулися. Починається життя і сім'ї. Добре. Показуйте. Карапуз сім'ї. Народився хтось. Розмноження. Любов. Любов. Вони показали створення сім'ї. О, блін, а в нас... Ми ж не то придумали. Що це означає? Ну? А ну ще раз покажіть. Ну, що ніби дитина мала розстояння. Ні! Допомога! Допомога! А вже буквально через декілька днів до цієї дружньої групи долучилися інші учні та вчителі школи, зокрема вчитель історії Ясенівської ЗОШ Шоп'як Ольга Дмитрівна. Цього разу з екскурсією дев'ятикласники відправились у Вишнівець та Збараж. Тут екскурсанти побували у старовинному замку Збаража та Вишнівецькому палаці, де поринули у давнє минуле українського народу. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то...